тату. От дивись. Лепше мити. Тато, дивись, три пеньків. Тато, я бачу, три пеньків посадили. Надо? Ні, 10 не посадили. Тато, я бачу ще одного. Тато, три пенька, давай. Давай ще одного сніму. Тато, я бачу тебе. Бачиш? Угу. Давай, знімай тепер всі пеньки. Всі пеньки? Давай, тату. Аккуратно. Давай. Як ти знімати будеш? Покажи. Шукаю, що у нас вийшло. Посадили 10 пеньочків, одного сховали в малину. Тут от таким образом. Помало. 9 штук під грушею. Осталось трохи міцелію, пшениці. Зараз другим способом будемо засверлювати дірки і добавимо, досипимо. Побачимо, що з того вийде. Все. Кажи па-па. Па-па.